місяців без світла, газу, зв'язку у підвалі. Так довелося жити пані Валентині разом з мамою в одному із сіл під Куп'янську. Про життя в окупації – наша сьогоднішня історія. Можете згадати, як це все почалося? Я сама з Східної України, міста Куп'янськ. Окупанти прийшли в перші дні. І в мене не було іншої можливості. Я переїхала жити до мами в село. Майже зразу окупанти війшли в село. Колони їздили, вони в самому селі не стояли, але через село їздили окупанти. Через два місяці з'явилася можливість їздити в районний центр, куди я їздила на роботу. І те, що бачила в районному центрі, те наскільки було важко, вони вільно передвигалися, навіть без зброї. Те, що ми бачили, що вони їздили колонами, ну просто є такий вислів, мені не дуже він подобається, але ужасало. Дуже великими силами, дуже великими колонами. І ми знали, що це все падатиме на голови наших хлопців, наших захисників. Але ми чекали, чекали своїх. Коли прийшли окупанти, я перестала їздити. Я звільнилася з роботи. В яких умовах вам довелося жити? Ми жили спочатку в будинку, а потім ми перебралися в підвал, коли зовсім було нестерпно. Бомбили з літаків, гради. Коли вже стали бомбити, тоді закрилися всі магазини, закрилися ні фермери, вже нічого не привозили, ні нічого. Але все таки село, щось, хтось картоплю виростив, хтось на городі якусь родину. Все одно такого голоду не було. Тобто, наскільки в гуманітарки ми не мали такої потреби. Була тільки вода, газу не було, світла не було, зв'язку не було із 5 квітня. Зовсім не було зв'язку, ніякого. Єдине джерело інформації – це старий транзистор на батарейках. Це єдиний був. Тому новини ми слухали українські. А от гімн український. Та чули. Як було важче, морально чи фізично це все пережити? За цей час ми спілкувалися з сусідами, але не з усіма, на жаль. Я не знаю, як зараз можна повернутися і жити поряд. Я так гадаю, що СБУ повинна дуже добре попрацювати. Тому у нас би краще життя умови були, якби не було поряд от таких людей. А їх 2/3. Я не знаю, як поряд з ними зараз жити, як вони повернуться всі. І знову починати спочатку, це неможливо. Гуманітарку привозили, окупанти привозили. Я на себе не брала гуманітарку, але приходили депутати сільської ради і пропонували цю гуманітарку. І на село тільки 3 сім'ї не взяли гуманітарну допомогу. І нам поставили таке запитання: ви розумієте, що до вас завтра прийдуть і спитають, чому ви не взяли? То ви гарно подумаєте. І коли ми не пішли за гуманітарною допомогою, нам її привезли в двір і сказали, якщо не хочете їсти, можете роздати. От. Другий раз нам сказали, що ідіть за гуманітаркою, як не прийдете, прийдуть до вас. Тому, так як у мене мама пенсіонерка, мені нічого не залишалося, щоб вони не прийшли. А собі, по крайній мірі, ми сусідки не брали. А чи багато людей страждало від окупації, саме фізичне насилля було? Приїжджали до хлопців, які атушники, які були в теробороні, захищали село. Вони себе так назвали, вони нічого такого не робили. А від мародьорів село обороняли, і назвалися теробороною. Я не знаю, кажуть, що місцева влада здала. Не знаю, наскільки це, думаю, що це правда.
Приїжджали, били. Дуже сильно били хлопців. У місті Куп'янську загинув молодий викладач Куп'янського медичного коледжу Константин Володимирович Миронов. Дуже добра, молода, світла людина, яка пройшла війну, починаючи з 2014 року, і не дожив до перемоги в місті Куп'янську буквально декілька днів. Його 3 вересня рашисти забрали до тюрми, яка знаходилась в поліцейському відділі міста Куп'янська. Його сильно побили. Коли звільнили місто Куп'янськ, він опинився в реанімації, де, не приходячи до тями, він помер. Дуже, дуже приємна молода людина, весела, залишилась мама, бабушка. Я не можу. А можете згадати той день, коли наші війська вже зайшли в ваше село? 8 вересня. Наші приїхали на БТРі. І так прийшлося, що вони зупинилися біля нашої хати. Я не знала, хто це, було дуже страшно. Але коли я побачила сині ленточки, було дуже приємно, дуже приємно. Навіть не вірилася, що таке могло бути, що я вчора бачила орків, а сьогодні своїх. 13 числа був великий обстріл із самолітів. Страшно було. От ми це все вже не один день переживали в погребі. Вибуховою хвилею турнула маму в погріб, коли я закривала двері в погріб. І мене трішки так вибуховою волною прибило. От. І через деякий час з'являються військові. Є хто живий. Було дуже приємно, що прийшли воєнні і поцікавилися. Нам дали 2 хвилини на збори, нам і нашим сусідам. Все, що було поряд з нами, ми забрали і нас на військовій машині вивезли з села. Загалом, що для вас були ці 7 місяців? Можете характеризувати одним словом чи фразою? Це жах. Жах. Я нікому не побажаю це пережити. Мені не вірилось, що я проснусь. Мені казали, що це страшний сон. От я проснусь, і це неправда. І мені не зрозуміло, що людина, якщо можна назвати людину, яка стоїть на чолі, мені так здавалося, такого великої держави, може так просто поступити з сусідом, чесно. Я не розумію. Тому я ніколи не скажу ні дітям, ні знайомим, що Росія – це держава. Такої держави у моєму розумінні немає. Орки – вони є орки. Вони загарбниками були, є і будуть. То поки я житиму, я не зможу їх називати людьми і державою. Пані Валентина, я дякую вам за розмову, за вашу відвертість, щирість, за вашу сміливість. І хочу вам подарувати на згадку про нашу зустріч це сердечко. Його виготовили учні мультипрофільного ліцею. Хай воно буде для вас оберегом до нашої перемоги.